Наскільки важко без Ярмоленка і звикнути те, що Андрія більше немає з вами? Та вже привикли, но у Віті сьогодні доволі неплохо вийшло. Я думаю, що впереді у Віті буде вийшатися все краще і краще. Всі говорять дуже про потенціал Циганкович. Це то може бути потенційно суперфутболіст. От ви в тренувальному процесі, що ви бачите? В чому головна його фішка? Ну, ви ж сьогодні бачили все на скорості, обігрують, не боїться, обостряють ігру, от, всі його плюси. Думаю, що він буде так і далі продовжувати. Як капітана обирали, як ці вибори проходили? Тому що Хацкевич сказав, що він порадив Сидорчука. Ну, ми всі сіли в місті, подумали, і все-таки Сергій боєць на футбольному полі, і вирішили, що він буде капітаном. Які ще кандидатури були? Віда і Гуся. Вони віце-капітани зараз? Ну, не можу сказати, тому що Віда не грав. Коли Віда буде грати, там вже побачимо, хто буде точно. Ви бачили, що коли наші колеги запитали у Хацкевича найсильніший футболіст, з ким він грав, з ким він працював, він сказав Буяльський. Ну, я бачив заставку, але я в інтернеті не читаю, коли йде чемпіонат, тому що там багато є негатива, який на команду, на мене лично, я не хочу смотреть і іноді розстраюватися. Як вам з Хацкевичем Динамо 2 працювало? Наскільки він змінився зараз взагалі? Та, в принципі, нічого не помінялося, просто, мабуть, більше відповідальності, рівень зовсім другий. Там ми, можна сказати, Динамо 2 боролись, ну, старались виграти чемпіонат, але особо такої задачі не було. Задача була попасть в першу команду. А тут вже задача максимальна – виграти чемпіонат, всі турніри, в яких ми участвуємо. Тому рівень вищий. Які думки перед стартом Ліги Європи і наскільки засмутилися, що в Лізі Чемпіонів не опинилось? Ну, мабуть, це дуже обідно, тому що першу ігру добре зіграли, а вторую як-то, ну, не можу сказати, обосрали. Ну, десь не пішла ігра, гол, і не знали вже, як перестроїтися во время матчу, і так вже вийшло. Назад вже не повернеш, треба вчитися на своїх ошибках і двигатися далі.